Дякую, дякую. У кожного була така ситуація, що от ви забули заблокувати телефон, поставили його в кишеню, а він запостив фотку вашого пісюна в групу «Візьму в оренду Львів без посередників». Не було нікого? Окей, тоді далі. Підніміть, будь ласка, праву руку, ті, хто путає, де право до ліву. Молодці, молодці, бачите, тут всі справляються, просто недавно познайомився з дівчиною, а то вона ще дупля не давала, де право до ліву. Я кажу, ну це ж не проблема, ну дивися, от якою рукою ти пишеш? Вона каже, в смислі, в який смартфон такою і пишу? Кажу, окей, а де в тебе серце? Вона каже, ну ми, звісно, з тобою друзі, але всі татухи я не буду показувати. І я зрозумів, що не все сучасне, не все, що сучасне, все добре. От, наприклад, Приватбанк випустив таку штуку, що можна приєднати свою карточку до телефона і розраховувати з телефоном. Я собі це все підключив, приходжу в свій магазин і зрозумів, що продавці про це не знають. Я набрав товарів, прикладаю телефон до терміналу, у продавщиця мені каже, мужчина, дома будете фоткатись? З вас 62.50. Друга взагалі подумала, що я глухонімий. Взяла телефон і написала мені суму. Розкажу вам ще одну історію. От всіх бісить ваша фотка в паспорті. Так, от я ніби весільні фотографи, а є такі антифотографи, ті, що фоткають на паспорт. Ви знаєте, от весільних фотографів є там, вони постять в інтернеті гарні фотки, там супер пара, Олена і Максим, тунель кохання. А от якщо б було в цих фотографів своя сторінка, що б вони там постили? Куниця Петро Богданович, Польща Віза. Там, не знаю, Петро Шрот, їх розшукує міліція. Чи звільнилась дата, понеділок з першої до другої, пофоткаю на права. Локація італійський дворик. Або просто біла стіна. Знаєте, от коли я розказую своїм друзям, що збираюся виступати на стендапі, вони мені кажуть, чувак, тобі 32 роки, де ти береш мотивацію, щоб виступати? Я їм кажу, подивіться, ми живемо в світі мотивації. З кожної сторони тобі говорять лайкни, підпишись, купи, схудни. Але я вважаю, що нормальний чоловік от по своїй волі ніколи не захоче схуднути. От він знайде 100 причин. У мене груба кістка. Я просто зараз на масі. На себе подивись. У нього не буде 100 причин. Єдиний є момент, коли от реально стидно, тому що ти не ходиш в спортзал. Це коли дівчина пробує біцуху і каже напруж, а ти вже напружив. Тут дійсно може бути стидно. А оці мотиваційні книжки, як заробити свій перший мільйон. У мене половину друзів прочитали цю книжку і ще ніхто не заробив. Просто може не всі дочитали, що там є другий том. Як заробити другий мільйон, щоб погасити борги по першому. А оці от школа лідерства. От у Львові є школа лідерства, інститут лідерства, програма «Молодий лідер». А коли я прошу маршрутці передати, запорожці, сука, морозяться. Де ці всі лідери? Але сама жесть, це курси пікапу. От я взагалі не знаю, який дебіл на них ходить. Прикиньте, що нам там розказав на першому занятті. Речі, сказали, що дівчині достатньо 5 хвилин, щоб визначити, чи буде в неї секс з чоловіком чи ні. 5 хвилин думати над тим, що буде тривати максимум 3 хвилини. Взагалі немає смислу туди ходити. Знаєте, з тими дощами час від часу приходиться їздити на таксі. І недавно до мене приїхала жінка-таксист. Ну як жінка, така гарна дівчина на дорогій машині. І от в мене з'явилось таке дивне відчуття, от дівчина робить тобі послугу, а ти в кінці маєш заплатити. Ну, не те, щоб я був дуже проти. Я взагалі думаю, що жінкам треба більше займатися чоловічими професіями. От, наприклад, уявіть собі, дзвонять до вас з Приватбанку і кажуть, значить так, якщо
до понеділка ви не заплатите кредит, то я з подругами прийду до вас додому. Або жінка-тренер кричить до футболіста: ти взагалі рот закрий, я з тобою в роздівалці поговорю. Ось, непогано звучить. Або жінка-водій маршрутки: хлопці, що у вас там спереду? Ви показуєте.